Був свідком того, коли один кандидат намагався зробити парковку для мешканців одного будинку, але при цьому він не знав, що парковку, то місце, на якій він планував встановити парковку, воно належить мешканцям зовсім іншого будинку. І, власне, той будинок не входить до меж його округу. І, відповідно, кандидат з тими мешканцями не зустрічався, і це викликало обурення в людей, внаслідок чого виник такий невеличкий протест мешканців того будинку, на території чиї хотів кандидат встановити парковку. В результаті виявилося просто невдалий підкуп виборців.